Добрий вечір. Ми вітаємо вас, починаючи з важливої заяви. Факти цього повідомлення у цей час оскаржені організацією захисту молоді і віднесені до категорії інформації небезпечної для молоді. Згідно з німецьким істориком Штефаном Шайлем, Німеччина є не єдиною винуватицею в розв'язанні Другої світової війни. Германія, незважаючи на проведене Польщею етнічне чищення проти німців, намагалася до останнього запобігти військовому конфлікту із сусідньою країною. Пропозиція уряду Третього Рейха про готовність відмовитися від усіх претензій на перегляд територіальних кордонів була за вказівкою Черчилля. Польщею відхилена. Він навіть заборонив британським ЗМІ сповіщати про це. Поступки Німеччини перевищили всі очікування і виконали б у громадян Англії виступ проти війни з Німеччиною. Цьому, на думку Черчилля, потрібно було перешкодити всіма можливими способами. У цей час схожа ситуація вмальовується між Росією і Україною. Тут виникає питання, чи зможе Росія стояти проти провокації з боку України?